Дострокові вибори в Раду пройдуть 21 липня 2019 року. Про це повідомили в Центральній виборчій комісії. Голова ЦВК Тетяна Сліпачук також заявила про початок виборчої парламентської кампанії. Вона стартує 24 травня і з наступного дня від дати публікації указу президента в газеті «Урядовий кур'єр». Відповідно, набуває чинності указ про розпуск Ради. Проте через брак часу та недосконалість закону у ЦВК також зауважили, до виборів підготуватися не встигнуть. Виборчий процес починається з наступного дня після опублікування указу президента. Сьогодні він опублікований, 24 травня, як я і наголосила, він розпочинається. І завтра ми можемо очікувати вже перші документи. Ми будемо про це говорити, ми будемо нашим депутатам, скажімо, демонструвати і доказувати, чому це неможливо.